ходить інформація, що на сьогоднішньому мітингу там загинуло дві людини, два аграрії. Тобто, як ви можете прокоментувати це? Ваш штаб стікається інформацією. Дуже погано можу сказати про цю ситуацію. Перше, ну я прийшов після того, як мені у лице бризнуло. Це перше. Друге, я, президент Асоціації фермерів, відбивав віце-президента у наших космонавтів, які на одну руку, на другу руку по два чоловіки. Вони просто так хотіли. Фермера одного побили, просто що він молодий, стояв з батьком, залетіли на цей майдан, побили так, що із мобільного цього телефона зробили пропілер. І це я думав, що це найскладніше, коли мені бабах, один помер, другий знов помер. Билися якби з іншими. А померли чомусь аграрії. А померли чомусь фермери. Ну, до речі, я скажу, що на Майдані ми також втратили 4 фермерів. Якщо брати по спеціальності, ми найбільше втратили на барикадах. І сьогодні знову втрачаємо аграрів. Це значить, влада так яростно захищає інвестора, не знаю якого, що навіть готова убити своїх готових інвесторів, які там хочуть жити і працювати. Для мене це нема відповіді, для що влада хоче цим показати. А от ваша акція буде продовжуватися? Тобто сьогодні вона не закінчиться, я так розумію? Бо вонос на 3-4 сьогодні рік. Така дискусія, але скажу, що ми пройшли всі етапи. Звернення, круглі столи, диспути, дискусії, особисті зустрічі, рекомендації, свої пропозиції. Ми все це пройшли. Ми пройшли барикадування доріг, не допомагає. Ми прийшли акції протесту біля Верховної Ради, не допомагає. І результат радикалізації суспільства – це недолугість дій нашої влади. Якщо вони ще не зупиняться, радикалізація ще далі піде. І так би мені не хотілося, я учасник 2 майданів, так би мені не хотілося, щоб був 3-й майдан. Але ця влада випрошує його і організовує. Своїми діями організовує.